Узимку мешканці зоопарку живуть своїм звичним життям. Чимало тутешніх утриманців у холоди перейшли у теплі зимові квартири. Як проводять цей час зебри – теплолюбиві африканські гості. Ми з вами знаходимося в приміщенні, де зимують наші зебри. Це спеціально построєне приміщення для наших животних, де температура не опускається ніже 5 градусів ніколи. Вот. Ну, мы поддерживаем температуру вот на сегодняшний день здесь 17 градусов. Вот. То есть это комфортная температура для животных, им и не жарко, и не холодно. У Миколаївському зоопарку на даний момент проживають три смугасті конячки – представники звичайного і найбільш розповсюдженого виду – саванні зебри. В нашому зоопарку содержиться один жеребець і дві кобили. Вот. Жеребець у нас молодий, вот. А кобили у нас, зовут його Аладдін. Вот, а кобыла у нас одна очень старая, ей 27 лет. Вот, зовут ее Зара. Она родилась в Рижском зоопарке, потом она попала в Харьковский зоопарк, а уже из Харькова к нам. Вот, и она у нас уже очень-очень много лет живет. У природних умовах зебри мешкають у спекотній Африці. Це одна з найчисельніших копитних тварин цього континенту. Її найпримітніша особливість – веселі чорно-білі смуги. Вони відіграють роль своєрідного штрих-коду, свого роду посвідчення особи. Полоси зебр – це як відпечатки пальців у чоловіка на руці. Не буває однакових відпечатків пальців, точно так же і полоси у зебр. Доволі милі створіння, принаймні на перший погляд. Але знайомитися з ними слід обережно. Це справжні бійці. Зебра дуже різка тварина, вона може внезапно різко повернутися, укусити. Тобто може така реакція дуже швидка. Мы видели, что если она двигается моментально, молниеносно. Поэтому ну, ее заставляет так вести себя образ жизни в природе. Потому что там, если будешь зазеваешься, то сразу станешь добычей чьей. Природа добре озброила цих істот для самозахисту. Гострими, як ножі, зубами та важкими, як булава, копитами. Поэтому если бьют передними, задними копытами, кусают зубами, наносят серьезные травмы. Вот, так що вони можуть відбитися. І були випадки, коли зебра відбила якусь антилопу у водопоя, у крокодила відбила антилопу. Тому це достатньо серйозне тварина. В зоопарку це тварина може представляти опасність для обслуговуючого персоналу. Тож співробітники зоопарку, виводячи тварин у літній вольєр, дотримуються усіх необхідних правил безпеки. Спочатку відкривають і фіксують важкі металеві грати. А вже потім зебр випускають. Звичайно, зебри дуже теплолюбиві, але нетривалі зниження температури переносять нормально. Якщо не надто холодно, навіть узимку чорнобілі грації виводять на двір розім'ятися і подихати свіжим повітрям. Тож, якщо зимової днини ви помітите у вольєрі чорно-білі смужки, знайте, це вийшли на прогулянку Зара, Б'янка і Аладдін. А у вас є чудова нагода помилуватися унікальною картиною «Зебри на снігу».